Вітаю, в студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. Геннадія Труханова та Павла Вугельмана визнали невинуватими у справі купівлі адмінбудівлі заводу «Краян» за завищеною ціною. Таке рішення виніс Малиновський райсуд Одеси. Зазначимо, суд наголосив на недоведеності фактів зловживання ними службовим становищем. Назвав обвинувачення САП недоведеним, а дії обвинувачуваних – законними. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури вимагали для Труханова позбавлення волі на 12 років із конфіскацією майна. Вину інших фігурантів справи також не довели. Зазначимо, під час оголошення виправдовувального вироку під залу суду прийшли люди, що не згодні з таким рішенням. Розпочалася штовханина. Наші кореспонденти зараз знаходяться на місці події. Подробиці дивіться в наступному випуску. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян» за завищеною ціною. Спочатку мова йшла про 185 мільйонів гривень. На початку 2016 року фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. Кількість нафтопродуктів у морській воді на пляжах від Шабанки до Лузанівки не перевищує гранично допустиму. Про це кореспондентам новин ЮА Одеса повідомили в Державній екологічній інспекції Кримсько-Чорноморського округу. Зазначили, що окремі плями нафтопродукту спостерігаються на піску. Розповіли, наразі очікують відповіді від керівництва адміністрації морських портів України щодо розташування суден у період, коли з'явилася інформація про викид нафти. В свою чергу, в Одеському обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України повідомили, що результати своєї перевірки оголосять завтра. Більше знають наші кореспонденти. Так сьогодні виглядає Дофинівський пляж, де 7 липня спеціалісти виявили залишки нафтопродуктів у морській воді. Люди відпочивають на узбережжі та купаються. Кажуть, що про викид нафтопродуктів чули. Сьогодні не купалися, вода прохладна, але в Инстаграм была информация, что загрязнение Дофиновка, Лузановка, нефть какой-то там вот такой вот. Как бы я не рискнула, просто на солнечной ванной принять. Запах какой-то неприятный есть, какой-то запах химии. Утром был, вот мы пришли в 7 утра. Вчера это что-то было страшное. Шторм и такая была, начали что-то дубы кипучи с песком и такая была грязная, что вообще. Мы слышали за выброс. Мы считаем, что экологи не должны скрывать, власти то же самое должны определить, потому что вы смотрите вот по берегу даже с утра, сколько детей пришли оздоровиться, искупаться, значит, в чистом, прекрасном на вид море. Одеський лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України оголосить результати проб води завтра. Поки купатись не рекомендують. Ми сьогодні взяли морську воду на нафтопродукти. Это три пляжа в населенном пункте Фонтанка-1 Лиманского района. Те пробы, которые мы вчера взяли на химические исследования по Одессе, дельфины и отрады, они также будут исследованы на нефтепродукты. То есть на завтра у нас будут уже готовы результаты. Это могут быть любые аллергические реакции. То есть если вы, конечно, искупались в море, то необходимо после моря обязательно ополаскиваться под пресным душем. Раніше директор департаменту екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради Віталій Денисов повідомив, що у морській воді в районі пляжу Нової Дофинівки виявили плівку та сліди нафтопродуктів. Була обнаружена пленка серебристого цвета і видимі частиці нефтепродуктів. Проводиться робота по установлению источника, то есть это либо какое-то транспортное средство, пароход, либо разлив каких-то нефтепродуктов прилегающими предприятиями. Мы также обратимся в филию Одесского морского торгового порта, у них есть существующее оборудование и специальный материал, который называется Эконодин, это биопрепарат такой специальный, который рассыпается, он в виде опилок таких розсипається на поверхність морської води і нейтралізує нефті остатки. Юлія Цух, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Наразі ми намагаємося отримати коментар адміністрації морських портів України.
Через конфлікт патрульні поліції Одещини поліцейська Зоя Мельник доправила листа до Державного бюро розслідувань. Про це вона розказала сьогодні на брифінгу. Жінка заявила, що лист стосується правопорушень у патрульній поліції та погроз на її адресу. За словами Зої Мельник, наразі вона чекає відповіді від ДБР та результату призначеного службового розслідування. Я не вірю, що будуть підрозділи, тому що нічого такого, що не знали б або не могли знати в департаменті, я не сказала. Я не планую працювати в патрульній поліції більше. В будь-якому випадку, уволять мене, не уволять, я не вірю себе. Службове розслідування повинно проводити не окремий керівник, а дисциплінарна комісія. І згідно статуту Національної поліції в комісію в цю можуть бути включені представники громадськості. І я думаю, що в цьому випадку керівництво патрульної поліції зобов'язане включити в цю комісію дисциплінарну представників громадськості, бо ситуація резонансна і вона виходить за межі управління патрульної поліції Одеської області. Нагадаємо, раніше голову патрульної поліції Одеської області Юрія Рибака відсторонили від обов'язків на час перевірки дисциплінарною комісією через заяву його підлеглої Зої Мельник. Про це оголосили вчора. Про це писала сама поліцейська Зоя Мельник, про те, що вона завжди хотіла займатися більше дітьми і якимись іншими моментами, які пов'язані в принципі з цією тематикою. Пропонували поліцейський Зої Мельник перейти до роботи в цьому напрямку і займатися безпосередньо вже своїм функціоналом, який був би саме от пов'язаний з цією сферою. З незрозумілих причин чомусь була відмова. Я узнавала непосредственно у сотрудника ювенальної превенції. Вакансії там не було. Я поняла, що мене обманули, звісно, я відмовилася. Тому що я вважаю, що це був обман, це був спосіб, це такий є спосіб ізбавитися від сотрудника. Нагадаємо, Зоя Мельник написала в Фейсбук про недоліки в роботі поліції, звинувативши колег у зловживаннях владою. Також співробітниця поліції повідомила про погрози на свою адресу. І наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Фейсбук, Інстаграм та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соцмережах, а я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.